тут вже не був буквально в тому стані і, звичайно, залишився. З самого хребта Дубового і з самого... Я думаю, що ми тут йти в Унчики. На горі Дубова його. Та бачите, пачку, наскільки ви бачите, 115 номер. Ну, бачите, зверху ось такий хрестик. Бачите, ось так я ближче покажу. Подивіться, зараз обійдемо з цієї сторони. Ще. Ось, дивіться, смотрите, що з цього року. Я зараз...